Всім привіт! Недавно знімав відео про мотокосу Штіль FS250. Серед всіх її плюсів зауважив, що є один такий великий мінус – це надмірна вібрація. Цей рівень вібрації мені здався вищий, ніж у звичайної китайської коси. І сьогодні я хочу, скажімо так, проекспериментувати і зробити свою таку саморобну систему антивібрації. Хочу сказати, що на мотокосі Штіль FS350, це коса вище класом, питання антивібрації, воно вирішено професійно. Тобто там стоїть спеціальний кожух, там де стегно доторкається до труби, воно захищає стегно від вібрації, цей пластмасовий кожух. І більш того, в ньому стоїть два гумових демпфери, які знижують передачу вібрації, зменшують передачу вібрації на руки. Але ця вся система в зборі коштує більше 1700 гривень. Саме тому це спонукає мене до рішення придумувати щось більш дешеве. На мотокосі Sparta 25 є така от подушка, я її зняв. І хочу переставити все місце, де стегно доторкається до труби, переставити дві такі гумові подушки. Хочу попробувати переставити ось такий тримач руля. Він має приблизно 6 мм резини, і я сподіваюся, що ця резина буде зменшувати вібрацію, бо на цьому штатному кріпленні руля взагалі нема ніякого демпфера. І вібрація передається в повній мірі. Також можна взяти кріплення від руля від китайської коси. Таке більш якісне. Тут теж є гумова подушка. Ну, це як більш економний варіант. Отакий варіант теж можна поставити. Тоді цю гумову подушку можна зробити самому з гуми чи ізоленти. Заміряв діаметр труби на Штілі, це 25,4 мм, на Спарті це 26 мм, тому я трошки підмотаю ізоленти на трубу Штіль. І руль Штіля, це від FS, це не штатний, це від FS56, і я сподіваюся, що він влізе в оце кріплення, бо на Спарті руль на 3 мм тонший. Сподіваюся, що хід цих гвинтів дасть можливість поставити руль на 3 мм товщий.
чого в нас від труби в першій частині тримача руля гумова подушка 6 мм, потім на самому рулі ізолента 2 мм, яка в принципі теж виконує роль демпфера. Тут подушка десь 8 мм зі сторони стегна. Ну і тут ще одна подушка така сама.